Полудень в Україні на Інтері новини. Подаємо перевірену інформацію у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Україна розірвала дипломатичні відносини з РФ. Про це півгодини тому повідомив Володимир Зеленський. Маємо термінове звернення від президента України про стан справ і останні дані. Перш за все, хочу подякувати кожному, кожній присутній за те, що ви зібрались одразу. Зараз дуже важлива ваша присутність, дуже важлива наша єдність в усьому. Для цього потрібна мобілізація різна. І найперше те, що я зараз бачу, всі ми бачимо, мобілізація інформаційна. Саме від вас, шановні журналісти, дуже важливо пояснювати людям, де маніпуляція, де брехня, де що відбувається. Мобілізація бойового духу. Я хочу звернутися до всіх громадян, до всіх наших ЗМІ, до всіх наших чесних українських медіа, поширювати інформацію, як б'ються потужно наші військові. Цієї інформації поки що дуже мало в засобах масової інформації. Їм потрібна, нашим військовим потрібна ця підтримка, головне, їм потрібна підтримка нашого населення. У нас армія. Повірте мені, у нас армія таких потужних людей. Наше населення – це також потужна армія. Тож підтримуйте наших військових. Збройні сили України ведуть дійсно тяжкі бої, відбиваючи атаки на Донбасі, в інших регіонах, на сході, на півночі, на півдні. Ворог поніс серйозні втрати. Втрат ворога буде ще більше. Вони прийшли на нашу землю. Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря. Захист працює, армія і національна солідарність – це на сьогодні головна опора української державності. І, власне, оперативна інформація. Війська Росфедерації намагаються атакувати авіацією та військовою технікою без розпізнавальних знаків. О 9:40 з боку Білорусі гелікоптер неподалік мосту перед пунктом пропуску Славутич здійснив обстріл. Попередньо постраждалих немає, повідомляє Державна прикордонна служба України. Збройні сили України сповіщають про знищення 4 російських танків на окружній дорозі під містом Харків. Оперативна інформація від МВС на 11-ту годину. До острова Зміїний підійшли 2 кораблі без розпізнавальних знаків. Українському ізмаїльському прикордонному загону поставили вимогу здатися, вимогу відхилили. Прикордонники зайняли оборону. У місті Одесі, в Малиновському районі, на території військової частини поцілив снаряд. Інформація щодо постраждалих уточнюється. На Київщині обстріляли одне з приміщень військової частини Нацгвардії. Ймовірно, ракетами. Підтвердженої інформації про втрати наразі немає. Біля відділку прикордонної служби Дергачі, це Харківська область, б'ють міномети. У Донецькій області, в місті Вугледар, під час обстрілу загинули 3 цивільних людей. У Миколаєві під час атаки на Кульбакинський військовий аеродром 1 поранений. Внаслідок нападу на аеродрому Миргороді на Полтавщині поранених 4. Армійські частини в селі Червона Григорівка у Дніпропетровській області, у Близнюках на Запоріжжі під обстрілами без жертв. Херсонщина. Позиції прикордонників поблизу Преображенки обстріляли з території окупованого Криму. Один боєць загинув. Біля населених пунктів Копані та Іваново зав'язався бій з противником. Поблизу Генічеська підірвано 2-й міст на Арабатську стрілку. Неподалік Скадовська прикордонну комендатуру швидкого реагування обстрілюють з гелікоптерів. Відомо про 3 загиблих, є поранені. Попри це, прикордонники ведуть бій з окупантом. На Луганщині на рубежі Красна Талівка, Мілове, Городище зайшли колони російських танків. Ідуть бої. Прикордонники разом зі Збройними силами України та НГУ тримають оборону. Зведення від Нацгвардії. Ворог завдав ракетних ударів по аеропортах Івано-Франківська та Луцька. Схід. Обстановка спокійна. Військові частини Національної гвардії України не атаковані, підняті по тривозі. Центр. Усе спокійно. Військові частини Національної гвардії України не атаковані, підняті по тривозі. Усі служби МВС забезпечують правопорядок, надають допомогу потерпілим, ліквідовують руйнування та пожежі. Поліцейські просять громадян зберігати спокій та довіряти лише офіційній інформації. Збройні сили України ведуть тяжкі бої, але ведуть. В нас є багато вже результатів. На деяких напрямках Збройні сили Російської Федерації відкинуті.
маємо втрати. Безумовно, будемо мати втрати на сьогоднішній день. Але, ще раз підкреслю, Збройні Сили були готові до всіх сценарних планів Російської Федерації і зараз вчиняють активний спротив. Цей спротив буде мати наростаючий характер. Пішло повідомлення про те, що українські протиповітряні сили збили 6-й російський літак. Сталося це поблизу Краматорська. Ще 5 літаків і 2 гелікоптера були збиті ще вранці, усі на сході. Місто Щастя, яке атакувала російська армія, відвоюване. Про це повідомляє Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Під час нападу знищена техніка і вбиті близько 50 ворогів. Сухопутні війська Збройних сил України заявляють, що місто залишається під контролем України. Збройні сили України отримали наказ завдавати максимальних втрат загарбникам. Україна має право на самооборону відповідно до статуту ООН, заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Про це розпорядився президент Володимир Зеленський. Дорогі мої українці, як і обіцяв, знову на зв'язку. Я буду щогодини повідомляти вам актуальну і достовірну інформацію. Зараз нас атакують не лише бомби, але й фейки. Важливо отримувати правду з офіційних джерел. Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом. Він хоче знищити мою державу. Він хоче знищити нашу державу, усе те, що ми будували, заради чого живемо. Звертаюсь до всіх українців, в першу чергу, до українських військових, які вже прийняли на себе перший удар ворога і дають гідну відсіч. Ми знаємо всю силу Збройних сил України. Ви мужні, ви незламні, бо ви українці. Звертаюся до кожного українця, який зараз перебуває на нашій землі. Не піддаємося паніці, робимо все, що потрібно для підтримки Збройних сил України. Звертаюся до всіх українців, які зараз за кордоном. Ми потребуємо і вашої підтримки. Ви потужна сила, ви згуртована сила і довели це не раз. Ви нам зараз дуже потрібні. Я поговорив з Байденом, Джонсоном, Шарль Мішелем, Дудою, Наусєдою. Ми починаємо створення антипутінської коаліції. Вже закликав світових лідерів задіяти всі можливі санкції проти Путіна, розпочати масштабну оборонну підтримку, закрити для агресора повітряний простір над Україною. Спільно ми маємо врятувати Україну, врятувати демократичний світ. І ми це зробимо. Слава Україні! Ще раз наголошу, інформаційна служба телеканалу «Інтер» прагне подавати перевірену інформацію з перших джерел. І до того ж має розгалужену мережу журналістських пунктів по всій країні. І зараз на зв'язку Львів. Наша кореспондентка Христина Гашенко на зв'язку зі студією. Христино, тобі слово. Олексію, добрий день. Розпочну із найтривожнішого. Сьогодні вранці на Львівщині під обстріл потрапили 3 військові об'єкти, зокрема, які розташовані у Кам'янці, Бродах та Новому Калинові. За офіційною інформацією, обстріл вели не із повітряних суден. У Львові ж усі режимні об'єкти залишаються під пильною охороною. Львівський аеропорт поки що не піддався атаці. Він посилено охороняється, так само охороняється злітно-посадочна смуга, щоб не дати противнику можливість приземлити власні повітряні судна. Готуємося до прийому українців з інших регіонів, комунікуємо з нашими містами, партнерами за кордоном. Жорстка координація, субординація. У Львові сьогодні вранці закрили усі школи, дітей перевели на дистанційне навчання. У садках залишилися чергові групи, хоча вранці просили дітей залишити вдома, не вести їх у садочки. Черги спостерігаємо біля аптек, а також чималі черги на заправках. Щоб заправити автівки, сьогодні водіям доводиться чекати по кілька годин. Просять пропускати карети швидкої допомоги, а також машини служб, комунальних служб. За нашу інформацію, на деяких АЗС пальне уже закінчується. Правоохоронці попросили бути пильними людей на вулицях. Є повідомлення антитерористичного штабу про те, що люди в камуфляжній формі можуть бути диверсантами. Позначка на це червона стрічка. Будьте пильними.
Спокійна ситуація залишається біля українсько-польського кордону. На виїзд із України немає черги, немає жодної паніки. Всього вранці було зафіксовано 130 автівок. Студія. Дякую, Христино. Бережіть себе. Моя колега Христина Гашенко на зв'язку про ситуацію у Львові. У соцмережах повідомляють про масштабні вибухи та пожежі на київських складах, зокрема, вибачте, на військових складах, зокрема, на Черкащині та Вінниччині. Відео викладають місцеві жителі. Відомо, що близько 8:30 рвонуло на військових складах у Калинівці. Дві ракети влучили у військову частину. Вибухова хвиля пошкодила навколишні житлові будинки, вибила вікна, зірвала дахи. Цивільних масово евакуюють, є постраждалі і серед мирного населення, і серед військовиків. Наразі армійці та ДСНС докладають усіх зусиль, щоб не допустити подальших наслідків. Російські війська вторглися на територію України із Криму. Це відео оприлюднила Державна прикордонна служба з пункту пропуску. Видно, як повз камеру спостереження суне техніка, вантажівки, бронетранспортери, бойові машини десанту. І щойно на стрічки надходить інформація про те, що бійці Збройних сил України відбили острів Зміїни. Втім, цю інформацію ми перевіримо. Вже докладну доповідь подамо в наступному випуску на початку наступної години. Продовжуємо. Міністр оборони Олексій Резніков закликав усіх, хто готовий взяти до рук зброю та вміє з нею поводитися, записуватися до лав територіальної оборони. Із собою треба мати лише паспорт, написав урядовець на Фейсбук-сторінці. Я нагадаю, раніше наші захисники закликали всіх українців, які стануть свідками переміщення нашої військової техніки, не викладати в соцмережі фото чи відео та не поширювати інформацію про їхній склад та дислокацію. Україна закликала Туреччину закрити для Росії протоки Босфор і Дарданели. Водночас Росморрічфлот оголосив про те, що судноплавство в Азовському морі зупинили зранку 24 лютого до особливої вказівки. Національний банк оперативно ухвалив постанову у зв'язку із оголошенням воєнного стану. У документі зазначено, банківські відділення країни працюють безперебійно. Безготівкові розрахунки проводяться без обмежень. Зняти готівку можна у межах 100 тисяч гривень на добу. І ще раз повторюю, безготівкові операції не обмежуються. Водночас Енергоатом України заявляє, що всі автозаправні станції України стабільно працюють у штатному режимі. Національна поліція посилила охорону правопорядку у населених пунктах держави, просить громадян зберігати спокій та керуватися лише інформацією з офіційних джерел. Національна поліція України посилила заходи безпеки у населених пунктах держави. Весь особовий склад Національної поліції у всіх регіонах піднятий по бойовій тривозі у зв'язку із агресією Російської Федерації на території України. Ми збільшили кількість патрулів на вулиці. Ми забезпечуємо правопорядок та допомагаємо громадянам. Звертаємося до усіх громадян із проханням не панікувати, довіряти перевіреним джерелам інформації, зберігати спокій та чітко дотримуватись усіх інструкцій. Залишайтеся вдома, не потрібно створювати зайвих заторів на дорозі. У разі, якщо ви почуєте сирену, спускайтеся в укриття. Ми вистоїмо. Слава Україні! Також у Нацполіції повідомили, що видаватимуть зброю ветеранам органів внутрішніх справ. Відповідний наказ підписав голова Нацполіції Ігор Клименко. Процедура буде максимально спрощена через агресію Росії. Видача зброї має підсилити діяльність силовиків у забезпеченні правопорядку. Окрім того, правоохоронці звертаються до громадян, просять звертати підвищену увагу на підозрілих людей з червоними елементами на одязі. Про них і про всі підозрілі речі слід повідомляти на спецлінію поліції 102. Також просять усіх цивільних не виходити на вулицю у форменому або тактичному одязі. У Києві пошкоджено житловий будинок. На вулиці Васильківській, повідомили у Держдепартаменті з надзвичайних ситуацій, розірвався невстановлений снаряд. Вибито вікна, також знесло бікборд чи білборд на подвір'ї. За попередніми даними, минулося без постраждалих. Я услышала какой-то страшный такой, як вибух, наверное, сумасшедшей сили. Вот. И потом я вскакиваю, не знаю, куда мне деваться. Паника вначале, конечно. Но я выбежала, вот у меня окна выходят и во дворы на Васильковскую. Я выбежала,
все машини сирена, тобто працювала у всіх машин сигналізація. Щойно надійшло повідомлення, що Збройні сили України збили 7-й літак противника. Системи сповіщення працювали в багатьох районах столиці. Мер Віталій Кличко попросив усіх, хто не задіяний в роботі критичної інфраструктури та системи життєзабезпечення міста, лишатися вдома. Мати під рукою документи, необхідний мінімум речей. Але зберігати спокій, адже головний ворог, упевнений Кличко, це паніка. Комунальний транспорт столиці працює безкоштовно, за звичайним графіком. Регіони, Київ в умовах воєнного стану. Оперативний штаб столиці ухвалив низку рішень у зв'язку з військовою агресією. Відсьогодні в столиці школи та садочки не працюють. Лікарні, поліклініки, вся медична система столиці працює в посиленому режимі. Балансоутримувачам доручено забезпечити доступ до об'єктів укриття населення. Всі, хто не задіяний в роботі критичної інфраструктури нашого міста, залишайтесь вдома і будьте готові в разу потреби послідувати до укриття. Слідкуйте за офіційною інформацією та зберігайте, будь ласка, спокій. Будемо вас надалі інформувати. Ми залишаємося на роботі та на зв'язку з нашими колегами. І зараз Олена Мендалюк з Дніпра. Олено, добрий день. Вам слово. Вітаю, Олексію. Станом на цю годину у Дніпрі тихо, однак помітно поменшало автівок на дорогах та людей на вулиці. Від самого ранку людей просять не виходити з дому, адже вранці було гучно. В оперативному обласному штабі підтвердили 3 обстріли. Під прицілом опинилися радіолокаційні станції. Фізического вторжения российских войск на территорию Днепропетровской области по состоянию на дачу этого интервью нет. Нанесены ракетные удары по всем базам, которые имеют радиолокационные станции. Это Ингулец, Кривой Рог, это Марганец, это Днепр. Есть и потушены локализованные пожары в аэропорту города Днепропетровска. Через обстріли складів танкової бригади поблизу Кривого Рогу почалася евакуація з центрального міського району. Також станом на зараз немає інформації про поранених чи жертв внаслідок обстрілів. В оперативному штабі все ж таки людей просять не панікувати і не виходити з дому. Ми соблюдаємо спокійствие, ніякої паніки. К сожалению, наш враг работает сейчас по ПВО, работает по аэропортам, но нет никаких бомбежек, скажем так, жилых кварталов. Поэтому верим в ЗСУ. Все вместе, спокойно находимся, скажем так, каждый на своем рабочем месте. Отдельно я хотел бы обратиться, не нужно сейчас вести детей в школу, не нужно вести их в детские садики. Общественный транспорт работает. У Дніпрі, як і в інших містах, зараз досі спостерігаються черги біля заправних станцій, біля банкоматів, аптек та у супермаркетах. Хоча інформація про те, що у Дніпрі є брак продовольства чи бензину, наразі немає. Тож ми залишаємося спостерігати, яка ситуація у Дніпрі. І вже будемо повідомляти у наступних випусках. Олена, дякую вам. Я нагадаю, що на зв'язку була моя колега Олена Мендалюк з Дніпра. Україна закриває повітряний простір. Про це офіційно заявили в «Украерорусі». Зокрема, наголосили, що вжили термінових заходів через ризики авіаційної безпеки, спираючись на термінове повідомлення Головного центру використання повітряного простору цивільної авіації РФ. Йдеться про те, що Москва видала заборону на польоти цивільних літаків уздовж північно-східного кордону України. Це коридор території, де скупчувалися російські війська протягом останніх тижнів. За інформацією видання, заборона діє до 18 травня. «Укрзалізниця» повідомила про відправлення потягів для евакуації людей з Луганської, Донецької та Одеської областей. Зокрема, потяги направлять до Сватового, Рубіжного, Краматорська, Маріуполя та Костянтинівки. Точний час поки не називають з міркувань безпеки. І далі на зв'язку мій колега Андрій Анастасов з Одеси. Андрію, добрий день. Розказуйте про ситуацію, будь ласка.
В Одесі близько 10 ранку сьогодні пролунало кілька вибухів в різних районах міста. І, до речі, вони продовжують і зараз вибухати. І ми, зокрема, наразі знаходимося біля Київської траси на околиці Одеси. Тут ракета влучила в промисловий склад. Ось поруч з нами. Очевидці розповідають про те, що все відбулося зненацька. Пропоную послухати пряму мову. Стоїмо на вулиці. Все на робочому місці, все тут. От. Летить ракета оттуда. И взрывная волна, и нас уносит, все эти вот машины разбиты, ну и паника туда-сюда. Ймовірно, що ворог намагався влучити ракетою в військову частину Національної гвардії, яка розташована поруч тут, поруч з сусідньою будівлею. І саме ракета влучила у сусідній склад, як я вже розповідав. І у цей момент в будівлі знаходилось багато людей, чимало людей, і вони не постраждали, і ось що вони розповідають. Ми соблюдаємо спокійствие, ніякої паніки. К сожалению, наш враг работает сейчас по ПВО, работает по аэропортам, но нет никаких бомбежек, скажем так, жилых кварталов. Поэтому верим в ЗСУ. Все вместе, спокойно. Находимся, скажем так, каждый на своем рабочем месте. Отдельно я хотел бы обратиться, не нужно сейчас вести детей в школу, не нужно вести их в детские садики. Общественный транспорт работает. Щодо інших вибухів в Одесі, ми продовжуємо збирати інформацію. І, на жаль, є підтвердження про загиблих на півночі Одещини у селі Липецьке Подільського району. Внаслідок ракетного удару по військовій частині Збройних сил України загинуло 18 людей, 8 чоловіків та 10 жінок. Студія. Андрію, дякую. Я нагадаю, що це мій колега Андрій Анастасов із Одеси. Щойно на стрічки надходить повідомлення. Україна зупинила ворожу армію Росії на Чернігівщині. Ми будемо уточнювати інформацію і подамо вже в наступному випуску. Він буде о 14-й. Наразі маємо звернення СБУ до громадян України у зв'язку із нападом Росії. Послухаймо. Шановні громадяни України, у державі введено військовий стан. Це необхідний крок заради безпеки країни та нашої перемоги. Зберігайте спокій. Чітко слідуйте інструкціям військових та місцевої влади у ваших містах. Не піддавайтесь ворожій дезінформації. Ситуація, в якій знаходиться наша батьківщина, вимагає від усіх нас єдності, спокою та рішучості. Всі органи державної влади, всі органи силового блоку, співробітники СБУ, бійці Центру спеціальних операцій «Альфа» разом зі Збройними силами працюють на максимум для найбільш ефективного захисту нашої країни та вашої безпеки. Разом переможемо. Лише Росія має відповідати за смерть та руйнування від цієї атаки. І Сполучені Штати, їхні союзники та партнери відреагують єдиним і рішучим чином. Це дослівна цитата повідомлення, опублікованого на сайті Білого Дому. Президент Байден заявив, що зустрінеться із послами Великої Сімки, а потім поговорить з американським народом, аби оголосити про подальші дії проти Росії через напад на Україну. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш на екстреному засіданні Ради безпеки закликав президента Путіна зупинити російські війська від нападу на Україну. Я можу сказати тільки одне. Від щирого серця, президенте Путін, зупиніть ваші війська від нападу на Україну. Дайте світу шанс. Надто багато людей уже загинули. Є реакція Великої Британії. Заяву у Твіттері оприлюднив прем'єр-міністр Борис Джонсон. Процитую: «Я вражений жахливими подіями в Україні і вже поговорив із президентом Зеленським, щоб узгодити подальші дії». Президент Путін обрав шлях кровопролиття та руйнування, напавши на Україну. Велика Британія та наші союзники діятимуть рішуче. Кремль за це відповість. Спільну заяву оприлюднили керівники Європейської ради та Єврокомісії Шарль Мішель та Урсула фон дер Ляєн. У ній вони засуджують необґрунтований напад Росії на Україну та зазначені слова підтримки українському народові. Адміністрація президента Туреччини повідомила, що розглядає спецоперацію Росії як військове втручання.
У американському Нью-Йорку відбулося термінове засідання Ради безпеки ООН. Його проведення ініціювала Україна з огляду на звернення так званих ДНР та ЛНР до російського президента з проханням про військову допомогу. Виступаючи на ньому, абсолютно більшість країн, зокрема США, Ірландія, Норвегія, Албанія, засудили дії Росії, підтримали Україну та закликали Москву відвести армію. Однак представники світової спільноти визнають, врегулювати конфлікт дипломатією нині вже дуже непросто. Місто Умань у Черкаській області евакуюють. У центральну частину міста влучив снаряд. Один загиблий серед цивільного населення, п'ятеро поранені, повідомив голова обласної державної адміністрації Олександр Скічко. Путін почав повномасштабну війну проти України. Тривають удари по мирних українських містах. Це загарбницька війна. Україна буде захищатися і переможе. Світ може і має зупинити Путіна. Час діяти просто зараз. Таке повідомлення оприлюднив у Твіттер міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Пізніше голова МЗС додав, світ має діяти негайно. Вирішується майбутнє Європи. Дипломат закликав партнерів вжити таких заходів. Запровадити санкції проти РФ, відключити її від системи SWIFT, повністю відмовитися від контактів з Кремлем, надати Україні зброю, фінансову та гуманітарну допомогу. Наші Збройні Сили дають гідну відсіч ворогу на всіх ділянках кордону. Таке повідомлення оприлюднив прем'єр Денис Шмигаль. Кабінет міністрів та інші органи влади працюють у Києві у режимі воєнного стану. Зараз важливо зберігати спокій, не панікувати та стежити за офіційною інформацією державних органів та органів влади на місцях. Тримаймо стрій, вірте в українську армію. Президент Литви запровадив Україні надзвичайний стан через напад Росії на Україну. І сьогодні лідери ЄС зберуться на позачерговий саміт, аби затвердити санкції проти Росії. За словами голови Єврокомісії, частина обмежень схожа до тих, які ЄС уже запроваджував раніше. Але вони тепер охоплять більшу частину економіки РФ. Зокрема, стратегічні галузі. Також буде заблоковано доступ до головних для Росії технологій та ринків. Разом з тим, ЄС має намір централізовано заблокувати державні активи Федерації за кордоном та доступ російських банків на фінансові ринки. Президент Єврокомісії наголосила, що це буде координованим рішенням ЄС, США, Канади, Британії, Японії, Австралії та інших держав. Мета Росії – не тільки Донбас, не тільки Україна. Мета – зруйнувати стабільність у Європі і весь міжнародний світовий порядок. І президент Путін за це відповість. Це порушення не тільки міжнародних законів, це порушення базових принципів людського співіснування. Воно коштуватиме багато життів і наслідки цього невідомі. Це не питання союзів і не дипломатичні ігри, це питання життя і смерті, питання усього майбутнього нашої спільноти. І ми залишатимемося єдині разом з нашими трансатлантичними партнерами з усіма європейськими націями. Австралія розширить фінансові санкції проти Росії після нападу на Україну. Прем'єр-міністр Скотт Морісон назвав напад брутальним. Він пообіцяв додати до санкційного списку 25 високопоставлених військових чиновників, 4 технологічні військові компанії та стільки ж банків, а також анонсував подальші обмеження. Будуть подальші санкції, коли ми визначимо винних у цих нечуваних діях. Зокрема, сьогодні я обговорював з Міністерством закордонних справ і торгівлі обмеження проти 300 депутатів російського парламенту. Ми повинні переконатися, що вони заплатять за свою насильницьку, неприйнятну та кричущу поведінку. Влада Польщі розгортає в двох регіонах країни на кордоні з Україною пункти прийому біженців. Їх організують у Люблінському та Підкарпатському воєводствах. Усього буде 8 таких пунктів, повідомив заступник голови МВС Польщі. Там людям надаватимуть їжу та медичну допомогу. Нагадаю, від ранку в Україні діє воєнний стан. Його запровадили на терміновому засіданні РНБО. Так само екстрено зібрався парламент і підтримав це рішення. І наразі це всі головні новини. Ми повідомляємо перевірену інформацію з перших джерел. Зберігаємо спокій. Слава Україні! Наступний випуск о 14:00. Побачимося.